Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Під заставу у 500 тисяч гривень вийшов голова Полонської райдержадміністрації Віктор Солодкий. Відповідне рішення ухвалив Печерський райсуд міста Києва. Суддя Ірина Кирилюк відмовила у задоволенні клопотання, в якому йшлось про те, що голову Полонської райдержадміністрації на період досудового слідства слід утримувати під вартою. Нагадаю, Віктора Солодкого підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. За версією слідства, посадовець вимагав від представника одного з фермерських господарств 32 тисячі 900 доларів за затвердження технічної документації на земельні ділянки для ведення сільського господарства. Під час отримання частини грошей, а це 15 тисяч 700 доларів, Віктора Солодкого затримали. Йому загрожує позбавлення волі від 8 до 12 років. Огорожа в дворі Хмельницького будинку на Кам'янецькій, 48, де встановлений єдиний в області пам'ятник барону Мюнхгаузену, не заважатиме туристам його побачити. Про це говорить місцева жителька Аліма Іванова. За її словами, встановлений на прибудинковій території паркан рятує в першу чергу від сміття і припаркованих автівок. У Хмельницькому це не єдиний огорожений будинок. Жителі обласного центру все частіше встановлюють паркани навколо будівель. Медикам швидкої потрапити у двори таких будинків вдається не завжди. В основному це питання, де домофони стоять в будинках, тому що згідно алгоритму бригаду повинні зустрічати оточуючі, але не завжди так трапляється, або родичі. Не завжди це трапляється і тратиться час, і цей час дуже дорогий, якщо екстрений виклик, це критичний стан, де негайно треба працювати і декілька секунд грає дуже важливу роль. Деякі випадки бувають такі, що машини стоять біля будинків, взагалі доїзд бригади неможливий. Деякі випадки, що огорожі настільки, що вони локалізовані, ці будівлі, якимись парканами і охоронців немає, також бригади не можуть. В таких випадках ми інколи навіть, буває, звертаємося до працівників поліції, які допомагають нам потрапити до місця події. Про ситуацію із парканами у Хмельницькому розповімо у вечірньому випуску новин. Конкурсні пропозиції претендентів на єдиного оператора з електронного квитка у Хмельницькому приймають до 7 вересня. Переможця, який буде впроваджувати цей проект у громадському транспорті міста, визначатимуть 12 вересня. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Основні вимоги – це те, що в місті Хмельницькому це має робитися не за рахунок коштів бюджету, не за рахунок кредитних коштів, а за рахунок коштів інвестора. Тобто єдиний оператор, який зайде на цей ринок і буде впроваджувати електронний квиток, він буде, ну, так просто кажучи, відбивати свої гроші за рахунок того, що буде брати відсоток за касове обслуговування, оплати проїзду. Відповідно, два критерії, які ми ставимо перед переможцем. Переможе той, хто запропонує найменший відсоток за операції розрахункового касового обслуговування по придбанню квитка. І другий – це терміни впровадження електронного квитка. Чи вплине запровадження електронного квитка на вартість та якість проїзду у громадському транспорті Хмельницького, дізнавалась Наталя Сідова. Більше вона розповість у вечірніх випусках новин. Святкова лінійка з нагоди початку навчального року у Хмельницькому відбудеться 3 вересня. Нагадаю, традиційно такий захід проходить 1 вересня. Навчальні заклади самостійно обиратимуть час і форму проведення урочистостей. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Заклади загальної середньої освіти самі обирали день, коли вони розпочнуть навчальний рік. Так, у місті Хмельницькому майже всі заклади загальної середньої освіти розпочнуть навчальний рік святом першого дзвоника 3 вересня. Кожен навчальний заклад обирав для себе місце та час проведення урочистостей. Вони можуть бути як у вигляді квестів, особливих уроків, цікавих флешмобів. Тобто це не обов'язково має бути лінійка, а кожен заклад для себе обирав традиційну чи нетрадиційну форму проведення. До
Допрем'єрний показ українського фільму «Таємний щоденник Симона Петлюри» відбудеться сьогодні о 19-й годині у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Це історично-біографічна стрічка режисера Олеся Янчука. У основі кінокартини розповідь про період життя головного отамана військ Української Народної Республіки та лідера директорії УНР Симона Петлюри, коли він перебував в еміграції у Парижі. Хмельницький – перше місто в Україні, з якого розпочнеться допрем'єрний показ фільму. Про це розповіла директор кінотеатру імені Тараса Шевченка Ольга Брижань. Саме з міста Хмельницького стартує промотур і допрем'єрні покази історичної драми Олеся Янчука «Таємний щоденник Симона Петлюри». Власне, чим особливий даний показ? Тим, що всі жителі, гості нашого міста, які прийдуть на нього, матимуть змогу поспілкуватися з творцями стрічки. Власне, по завершенню показу відбудеться зустріч з творчою групою. Загальнонаціональна прем'єра українського історично-біографічного фільму «Таємний щоденник Симона Петлюри» у кінотеатрах відбудеться 6 вересня. Відкритий міський дитячий конкурс образотворчого мистецтва «Франковий мотив» завершився у Івано-Франківську. Виставку робіт учасників відкрили у Центрі сучасного мистецтва та нагородили переможців. Серед них – житель Хмельниччини. Більше в сюжеті моєї колеги. Експозицію із 135 робіт у різноманітних техніках представили у Центрі сучасного мистецтва. 26 переможців обрали у трьох номінаціях – графіка, живопис, декоративно-ужиткове мистецтво та скульптура. Вивчали багато казок Івана Франка, проповнили саме цікава казка, взагалі лис Микита, саме цікаве, що мені сподобалось. Тому що мені подобається цей герой, персонаж. Тому що він такий хитрий і чимось похожий на мене. Морозка Уляна, друге місце номінації. Малювала роботу до повісті Івана Франка «Фарбований лис». Мені дуже подобаються такі уявні і фантазійні роботи, і тому я вибрала саме цю повість. Ми в школі вчимо багато казок, і саме з школи я знала про цю повість і про Івана Франка теж. За 3 роки такого конкурсу збільшилась не тільки кількість робіт, але й географія учасників. Сьогодні у нас, окрім представників навчальних закладів нашого міста, області, беруть участь і представники Харкова, Кам'янця-Подільського, Луцька. Це дуже приємно. Мета його – популяризація творчості дитячої, звичайно, і ще така таємна мета – залучити дітей, підлітків до читання Івана Яковича Франка, щоб вони розуміли, що Іван Франко – це не тільки Каменяр, Захар Беркут, а це ще й дуже багато дитячих творів гарних, які знайомі кожній дитині. Виставка робіт учасників 3-го франкового мотиву у Центрі сучасного мистецтва експонуватиме до 9 вересня. Від цьогорічного успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня хресні дороги на прощу у Зарваницю будуть завершуватись на горі в новозбудованому українському Єрусалимі. Його освятив блаженніший патріарх Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук у перший день Успенської прощі. Подробиці далі у сюжеті. Це духовний центр Зарваниці на Тернопіллі. Тут протягом 2 днів триває Успінська проща. Прочани, пройшовши хресну дорогу, підіймаються стежкою вгору, щоб побачити нову культову християнську споруду – український Єрусалим. Кожен раз, коли я приходжу сюди, то я вже тут 8 років підряд сюди йду пішки, то просто неймовірна атмосфера, захоплює дух, коли бачу надпис «Зарваниця». І просто хочеться сюди йти кожного року. Тобто всі справи відкладаю, йду сюди, щоб побувати на тому місці, де колись побувала Матінка Божа. Світлана Сокирко з Теребовлянщини, родом з Вишнівчика. Прийшла на освячення українського Єрусалиму з чоловіком і донечкою. Коли я ще була маленькою, мала десь 4 чи 5 років, і ми з батьками приходили сюди, десь бували найчастіше до джерела, а так само пізніше вже до монастиря. Я пам'ятаю, як відкривали монастир, а тут була така велика яма. Звичайно, краєвид був гарний, але коли дивишся зараз на це чудо, навіть не віриться, що колись був такий глибокий котлован, і дуже навіть не віриться, що могло таке бути, і з Божою допомогою таке збудувалося. Да.
український Єрусалим освятив глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Гість з Єрусалиму, хранитель святої землі Франческо Патон, привіз до Зарваниці оригінальний камінець з гробу Господнього з Єрусалиму. Не всі можуть мати паломництво зробити до святої землі, але ті, які прийдуть сюди, через доторкання до цього каменю, вони з'єднаються уже з тими паломниками, які йдуть до Єрусалиму. Отець Іван Січкарик розповів, що починали будівництво українського Єрусалиму з гробу Господнього, а далі звели Давидову вежу, Голгофу, сад Гециманський, святу купіль. Будували духовну споруду українські зочі з українського каменю – травертину з Бережанщини. Спочатку ця ідея прийшла до нашого митрополита Кира Василія Семенюка, який відвідував Німеччину, і там вони побачили, отже, копію гробу Господню. Ну, звичайно, що не всі українці мають можливість бути в паломництві до цієї землі. Застигла виникла ця думка, щоб це сповнити тут, в Зарваниці, в місті, яке об'єднує всіх християн, зокрема українців. Це була перша така думка. Друга річ – треба було отримати певне благословення, дозвіл з кустодії цієї землі. Тому митрополит благословив нас, священики, що ми туди поїхали і там побачили, взяли відповідні ті розміри, територіальні плани і так далі. Отже, багато цих нюансів, але це все сповнили, отримали. Зараз позаду мене люди вже прикладають свої долоні, свої душі до щойно освяченого гробу Господнього. Гріб Господній – один з основних елементів українського Єрусалиму, створеного в Зарваниці. Від цьогорічного успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня хресні дороги на прощах у Зарваниці завершуватимуться на горі в українському Єрусалимі. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!